Я вітаю вас у Києві. 18 година в марафоні «Єдині новини» 155-й день війни. До півночі її хроніку та інші події відстежуватимуть команди програм «Факти» і «Вікна». І починаємо з ракетного удару по Кропивницькому. Уже відомо про 5 загиблих, один з них військовослужбовець, 25 поранених. За словами очільника Кіровоградської обласної військової адміністрації, ворожі ракети сьогодні у півдні поцілили по льотній академії. Пошкоджено цивільні літаки та навколишні житлові будинки. Було два попадання в ангари льотної академії Національного авіаційного університету. Є матеріальні втрати, два літака «Цеста», цивільні літаки, і один літак Ан-26. Рано вранці окупанти також обстріляли Миколаїв. Під прицілом опинилась школа. Вона повністю зруйнована, поранення зазнав охоронець. Окрім того, ракети та уламки влучили на території кораблебудівного університету та приватного яхт-клубу. Російські війська продовжують бити по мирних мешканцях Донеччини. Внаслідок обстрілу Торецька цього ранку загинуло подружжя. Наташа і цей Андрій. Андрій сьогодні день народження. Все в пилі. Ми нічого не бачимо друг друга. Я зайшла в коридор і смотрю, яка-то тумбочка мені під ногами. А це, кажеться, моя вхідна двір железна, отак двоє сложена. Київська область здригнулася сьогодні вранці від вибухів. Внаслідок ракетного обстрілу постраждали 15 людей. Близько 5-ї години росіяни вдарили 6 крилатими ракетами «Калібр» по Вижгородському району. Найбільші руйнування в містечку Лютіж. Там ракети влучили у військову частину, повідомляє Генштаб. На даний час є інформація, що одна будівля зруйнована і дві будівлі пошкоджена. А крім того, одна крилата ракета була збита в повітрі над Бучинським кар'єром. Противник завдав ракетного удару з акваторії Чорного моря з району миса Фіолент. У Запоріжжі волонтери наважились на складну евакуацію з понівеченого гуляйполя. Дівчинки, її хворого брата і дідуся малечі, в якого через постійні обстріли стався інсульт. Чоловіка доправили в лікарню, а знедоленим дітям майже одразу вдалося знайти названу родину. Маріуполець Ярослав із гордістю показує прикрашений світлинами затишний гуманітарний штаб, де він із однодумцями 4 місяці допомагають нужденним. Тут люди можуть приходити, вибирати для себе речі, дитячі речі абсолютно безплатно, обув. Тут доброчинці розробляють свої ризиковані плани евакуації бусиком людей з гарячих точок. Останній такий порятунок кілька день тому видався вельми складним, насамперед морально. Це складний випадок, так. Ну, звісно, тривога була, тобто ми не знали, як воно, як вони себе сприймуть, там, допустим, нову сім'ю. Волонтери дізнались, у гуляйполі під обстрілами мешкає непевна родина. Мати пиячить, діти недоглянуті і дідусь, що як міг опікувався малечою, але його розбив інсульт. Хлопці рушили на допомогу. На цих кадрах та сама мати 14-річного Дмитрика, в якого тяжка недуга, та 11-річної Алінки. Жінка, не роздумуючи, погодилася віддати дітей волонтерам. Їхнього дідуся забирають до лікарні. Де ж видів його 3 дні назад? Ходив нормально. Він бігав, а не ходив. Волонтери кажуть, перш ніж евакуювати з-під бомб дітей, порадилися з юристами та поставили до відома соцслужби. У Запоріжжі братикові та сестричці одразу знайшли прихисток. Алінку та Дмитрика погодилися прийняти товаришка волонтерів. Така сама переселенка з Гуляйполя пані Марина, яка виховала 3 своїх дітей. Та коли розповідає про названих, не стримує сліз. Я їх на время взяла, тому що мені жалко. Я не розумію, як їх можна взагалі бросити було під обстрілами матері. Я як мати, як людина, я відгукнулася на цю біду. Просто щоб їх не розсоєдинили. Ну, я розумію, що ця дитина, вона просто б зачахла, якщо б не сестрички не було, не дідушки. Волонтери твердять, зважаючи на складний діагноз Дмитрика, його могли б забрати до спецінтернату, якби не прихисток пані Марини. І він, наче відчуваючи це, до жінки вже прикипів. Я знаю, що діти аутисти, вони дуже сильно, вони привикають.
к людям, да, которые к ним хорошо относятся, потому что они по-другому видят этот мир. И он так привык уже к Марине, даже за один день он так не начал обнимать, он начал ее слушать, это очень хороший знак. Мне тут хорошо и тут, и когда... Алінка теж потроху освоюється у новій родині. Малює та плете браслетики. А ще мріє про мир та аби дідусь Іван одужав. Пані Марина каже, нині оформлює у соцслужбі тимчасове опікунство над Алінкою та Дмитриком. Та певнить, прихищатиме нерідних знедолених діток стільки, скільки знадобиться. Для мене це не проблема. І, знаєте, як казали, де тарілка супу є, і дві тарілки, і три тарілки знайти. Андрій Почтю, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Новий бестселер від «Укрпошти» слідом за двома марками з російським кораблем та мрією сьогодні випустили четверту «Доброго вечора, ми з України». Її презентували до Дня української державності. По всій країні до відділень «Укрпошти» черги від самого ранку. А вже зараз увечері відбулося урочисте спецпогашення марки в центрі столиці. І до нас приєднується Поліна Спасенко. Поліно, я вітаю вас. Скажіть, будь ласка, на урочистій церемонії погашення марки так само зібралось багато людей, які в черзі за цією маркою біля відділення «Укрпошти». Студія, доброго вечора. Ми з Михайлівської площі. Чесно кажучи, людей збиралося трохи менше, але суті це не міняє. Зараз ви бачите той самий трактор і той самий російський танк, який зображений на новій марці «Укрпошти». Сюжет, нагадаю, обирали всією Україною. В такий спосіб на Миколаївщині та в інших областях безстрашні українці роззброювали ворога. І ми поспілкувалися із тими, кому пощастило придбати нову марку першими. На спогад друзям. Так, і це дуже важливо для нас, тому що це певний символ нашої перемоги, яка обов'язково відбудеться. У нас багато друзів, так, ми можемо подарувати їм, у нас донька за кордоном, ми теж туди надішлемо. Чекаємо, коли патрон буде. Патрон та ще обіцяли калушем, Євробачення. Черги до головпоштабу почали вишиковуватися від самого ранку і ще до відкриття тут же можна погасити марку пам'ятним штемпелем. А от як це відбувалося урочисто. Це дійсно народна марка. За цю марку проголосували практично 400 тисяч людей. Останньо ми з'ясували, що не той тракторець був на марці, ні з тієї країни. Тому виправили країну. Тепер тракторець патріотичний. Ці марки дають мільйонам людей позитивний настрій, якого так іноді бракує. Скільки марок українці купили сьогодні, наразі ще невідомо, бо продаж триває, але загальний тираж нової марки склав 5 мільйонів. Тож ви ще можете встигнути. Студія. Я вам дякую, Поліна. Це була Поліна Спасенко з урочистого погашення марки «Доброго вечора, ми з України». Сьогодні Україна вперше відзначає День Державності. Це свято відзначається в День хрещення Київської Русі України. Його торік під час 30-ї річниці Незалежності запропонував запровадити президент України. Сьогодні Володимир Зеленський зазначив, попри війну, яку проти нашої держави розв'язала Росія, Україна сильна, вільна, неподільна держава, яка має сили відбивати ворожі атаки і відзначати нове свято нашої країни. Ми громадяни найміцнішої держави у світі, держави, яка у 155-й день повномасштабної війни Росії проти нас має силу, щоб відзначати свій день, День української державності. Україна – це єдина держава світу, яка має сміливість бити Росію. Бити на нашій землі. І неважливо, чим вона сиренами чи чим там нам погрожує. До Дня української державності ми підготували матеріал про один із найважливіших державних символів – тризуб. Символ, який пережив ненависть, заборону в Радянському Союзі. Втім, попри це, тризуб був головним символом для УПА. Чи міг наш герб мати інший вигляд, довідалась Наталія Нечай.
Така столична тату-майстриня. Від початку Великої війни лиш вона набила зо 30 татуювань із тризубом. Яна – одна з таких клієнток. За кордоном, щоб ласка, не вбісити. Аби нині Ліка могла розробляти ескізи із тризубом, цьому гербу довелося подолати історичну дистанцію довжиною в понад тисячоліття. Олекса Руденко – геральдист, і, до слова, саме йому ми завдячуємо вигляду теперішніх символів влади президента України. Печатки, булави, знака та прапора штандарту. Він їх автор. Розповідає, тризуб вперше почав використовувати іще Володимир Великий у 9 столітті. Князь, використовуючи ті самі принципи, за якими створювалися візантійські монети, почав карбувати на цих монетах власне зображення. І там навіть напис «Володимир на столі», тобто він Володимир на престолі. Але на зворотньому боці стояв знак його власності, знак тризуба, який він першим почав використовувати. Що спонукало хрестителя Русі обрати саме такий знак, історія замовчує, бо ж його батько, як і ще декілька Рюриковичів, послуговувалися ось такими двозубами. Нині цей символ отримав нове життя в оздобах сил спеціальних операцій. Ось так виглядає нарукавний знак, а це прапор ССО із відомим надписом «Іду на ви». Це використали як мотив великого воїна, завойовника Святослава. Із занепадом Русі про тризуб майже забули, і дискусії в українських культурних колах щодо національної символіки знову почалися лише у 19 столітті. І якби з цього часу і до 1918 року, коли тризуб таки прийняли, в якийсь момент віхи історії звернули б не туди, ми могли б мати геть інший герб. Приміром, ось такого козака з мушкетом. Це герб війська Запорозького або Галицького лева, символ Руського королівства, а згодом і Західноукраїнської Народної Республіки. Чи архистратига Михайла – це знак Надніпрянської України із галицьким левом на щиті. Він був уособленням єдності східних та західних українців. Врешті переміг найлаконічніший та найдавніший із символів. В його основі лежить, як я підозрюю, не зовсім геральдика. Можливо, це навіть колись був певний рунічний символ, який був характерний, до речі, характерний для якраз скандинавських народів. Повноцінно стати знаком української незалежності тризуб зміг лише після розпаду Радянського Союзу. До цього ж ним користувалися повстанці, зокрема УПА, дисиденти, а також низка емігрантських організацій. Це націоналістичний символ. В Радянському Союзі для нього було окреме визначення. Але Радянський Союз, як і кожна імперія, він же ж формував сенси. Він стверджував, що націоналістична, далі знак рівняння – нацистська. Нині Росія, яка вважає себе правонаступницею Радянського Союзу, таку політику продовжує. Зараз бачите відео, яке ми зняли 2014-го. Цей чоловік – Василь Пелиш, тоді боєць батальйону «Айдар». І йому татуювання герба із підписом «Слава Україні» коштувало руки. Її відрубали, коли потрапив у полон до ворогів, і на той момент йому було лише 19 років. Далі тут, за моїм сценарієм, мало б бути інтерв'ю з Василем. Втім, коли ми про нього домовлялися, він надіслав мені коротке повідомлення. Інтерв'ю не вийде, завтра я на нуль. Він знову встав до лав Збройних сил. Чим більше Росія вчиняє цих звірств немотивовано, росіяни не розуміють, що кожна така людина все життя потім присвятить боротьбі з Росією. В ескізі герба, який намалювала Ліка, закодоване серце. Україна в серці, з Україною в серці, тільки такий сенс. Ліка з Донецька, і поки вона набиває людям у Києві герби, її батьки, які виїхали до Росії, називають її нацисткою. Вона тим часом продовжує свою роботу. І всі кошти, які за такі татуювання виручає, передає на ЗСУ. У неї, як і в мільйонів українців, до цього часу своя боротьба за цю державу. Нас постійно намагаються переконати, що нас або не було, або ми з'явилися, нас хтось придумав. І для мене наявність тризуба як головного символа зшиває останню тисячоліття нашої історії. Він є частиною нашого життя, яку ми цінуємо і поважаємо. Сприймаємо частину себе і своєї ідентичності. Частинка такої ж ідентичності тепер їй у Яни. Каже, носитиме з гордістю. Наталія Нечай, Євген Задоя, Максим Костенко, програма «Вікна», СТБ, марафон «Єдині новини».
Одним з головних фундаментів, якорів становлення державності стала Конституція Пилипа Орлика, соратника і писаря гетьмана Мазепи, який після його смерті став наступним гетьманом. Складається вона з преамбули і 16 статей, написаних в еміграції 1710 року у місті Бандери, нинішня територія Молдови. Документ навіть після 300 років не втратив актуальності та значущості. Законодавчі містки між Гетьманщиною та сучасною Україною разом з істориками зводить Тетяна Наконечна. Якими міфами досі оповита Конституція Пилипа Орлика? І чому московити заперечували її існування? Коли я приїхав в архіви і коли мені видали цю справу, ну от чесно, отак от сльоза стікла просто. Як незмінний ворог сьогодні воює з нашим минулим? Це, по суті, акт вандалізму, коли зеленкої навіть обливають портрет. І що дала нам Конституція Пилипа Орлика? Традицію мислення. Традицію очікувань від влади, традицію вимог від влади. Вантажівкою з кортежем охорони вперше везуть до України зі Швеції Конституцію Пилипа Орлика. Цим кадрам майже рік. До 30-ї річниці незалежності латиномовний оригінал виставляли у Софії Київській. Потім повернули до Стокгольма, де він зберігається і нині. Оригінальний рукопис і його пізніша копія староукраїнською мовою лежать у Московському архіві. До 2008-го їх ніхто не бачив, поки документ не оприлюднив Олександр Алфьоров. Тоді ще аспірантом він поїхав до Москви досліджувати іншу тему, а знайшов копію Конституції Пилипа Орлика. І попри затримання на російській митниці, таки привіз в Україну фотоплівки. І вона кісткою в горлі стояла у московитів. Московська школа казала, це фальсифікат. Я просто взяв і показав. Ось шифр, ось місто. Історична назва Конституції Орлика – договори і постановлення прав та вольностей війська Запорозького. Або ще Бендерська Конституція. Укладена була в еміграції у місті Бендери, нині Молдова, а тоді частина Османської імперії, де після поразки у Полтавській битві оселився Іван Мазепа зі старшиною козаками та Пилипом Орликом, генеральним писарем, соратником, а після смерті Мазепи – наступним гетьманом. Вони виявили після смерті Івана Мазепи, що суспільні відносини недостатні врегульовані. Після смерті Мазепи виявилося, що невідомо, кому передати його спадок. І от усвідомлення того, що публічна сфера має мати окреме регулювання, вона і призвела до появи такого найбільш важливого публічного правового документу, як Конституція. Повноваження гетьмана обмежили, він більше не міг розпоряджатися скарбницею і вершити правосуддя. Мав захищати цілісність держави і розширити кордони. Тобто, так сказати, в принципі, вже на той момент мова постає про те, що держава має бути гетьманщина не лише на лівому березі, так як це було де-факто на той момент, а що все ж таки має поширитися влада гетьмана українського на правобережжя, як це і початково було за часів Богдана Хмельницького. Що влада поділяється на три гілки – законодавчу, виконавчу і судову – ми вчили ще у школі. І сьогодні це видається абсолютно звичним. Але саме Конституція Пилипа Орлика вперше визначила такий розподіл. І це для тодішньої Європи було досить революційним рішенням. Генеральна старшина, тобто це по суті і є уряд. Тобто там є людина, яка відповідає за фінанси, там є людина, яка відповідає за забезпечення країни продуктами, або, так сказати, забезпечення, наприклад, війська постачанням і набоїв, і гармат. Тобто це звичайна, так сказати, наша сьогоднішня ситуація, коли ми маємо Кабмін. Запроваджувалася єдина релігія – православна. Сучасній Конституції це суперечить. Церква відокремлена від держави, але місток із сучасністю є. Українська церква має підпорядковуватися Константинополю. 2018-й. Отримання Томоса. Є в Пилипа Орлика й про братерство з кримськими татарами, соціальний захист. Дітей та вдів загиблих козаків забезпечує держава. Більше повноважень отримують міста. Прототип децентралізації. Не оминули ще тоді увагою і хабарників. Там описується, що таке корупція, хто такі накупні. Тобто люди, які за певні, наприклад, там хабарі отримали ті чи інші посади, самі хабарі, датки. І ціла стаття присвячується боротьбі з корупцією. Нині, як і 300 років тому, Україна воює за незалежність. Недобитий ворог повернувся. Це
реконструкція образу Пилипа Орлика, адже при житті портрету він не мав. Робота Наталії Павлусенко висіла в одній з установ Ірпеня. Під час окупації росіяни облили її зеленкою. Нащадки московитів, які тоді воювали із живим гетьманом, нині воюють з його портретом. Історики зауважують, методи Путіна такі ж, як у Петра І, коли він розправлявся з послідовниками Мазепи. Російська пропаганда століттями ліпила з гетьмана зрадника, бо той у боротьбі за незалежність від Московії заручився підтримкою шведського короля. Наш Ірпінь, наша Буча, наш Гостомель і інші, так сказати, наші містечка, які постраждали вже під час цієї війни, це ж по суті були акції залякування. Ви ж це розумієте. Те саме, так сказати, робив Петро І, коли те саме робив по відношенню тих людей, яких називали мазепинців. Людей четвертували, де, так сказати, їх розпинали. От, а потім ці поневічні тіла ще, так сказати, нашими річками спускали, так сказати, течію, щоб, так сказати, все населення і правобережної, і лівобережної України могли побачити, що буде тому, хто, так сказати, піде за Мазепою. Те, що це була перша конституція у світі чи Європі, професор Кресін вважає міфом. Це був перший саме внутрішньоукраїнський акт між владою і народом, без втручання чужого правителя. Якщо ми візьмемо, наприклад, скандинавські країни або візьмемо Англію, то там конституційні акти починаються з 13 століття. І на території України діяла одна з перших у світі конституцій в Угорському королівстві, куди входило Закарпаття. Ще одна популярна вигадка, що документ так і не набув чинності. Конституція Пилипа Орлика діяла кілька місяців у 1713 році, коли Пилип Орлик разом з союзними військами рушив на територію Правобережної України відновлювати Гетьманщину. Відповідно, з тим першим кроком Орлика на території Гетьманщини правобережних полків ця конституція починає діяти. Документ Орлика, до якого доклалися Мазепа і січовики, не можна вважати класичною конституцією, сходяться історики. Це радше суспільний договір тих часів і орієнтир на майбутнє. Тетяна Неконечна, Максим Костенко, Факти, ICTV, Єдині новини. Беззаперечний символ державності – мова. Юних знавців української мови визначили на фінальному етапі міжнародного конкурсу імені Петра Яцика. Перше місце посіла 9-річна школярка із Черкащини Вікторія Шеремет. 9-річна Вікторія з батьками поспішає до школи. Нарешті зустрітися з вчителькою, яка готувала майбутню переможницю престижного конкурсу знавців української мови. В цьому класі вона вчила перші правила – як формулювати і викладати думки, писати твори. Україна – це моя країна. Країна. Це рідний? Що? Край. От тепер думай, корінь? Країн. Край. До мовних змагань Віка готувалася півроку. Спочатку лишалася після уроків, а потім через карантин займалася з вчителькою онлайн. Завдання конкурсу, каже Віка, для неї були нескладні. Упродовж години треба було доповнити і скласти прислів'я зі слів речення і написати твір. Вікторія писала про польові квіти. Словами плела віночок миру. Твір був про польові квіти, з яких я складала віночок. І ці квіти символізували мир, перемогу України, червоні маки, краплинки крові. Дзвіночки дзвенять про перемогу. Конкурс був започаткований 14 років тому для забезпечення всебічного розвитку і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя та піднесення престижу української мови серед молоді. Участь у ньому можуть брати дітки, починаючи з 3 класу. Тож Віка подалася спочатку на шкільні змагання, де здобула перемогу, потім стала кращою в області і врешті першою у міжнародному конкурсі знавців української. Вчителька Віки вже з першого дня навчання дівчинка-першачка помітила у неї здібності. Віка була, вона не по роках серйозна, вона була самоорганізована, вона завжди доводила до кінця розпочату справу. І от в неї відчуття мови зразу було. Вона знала, де яку буковку поставить, де поставити кома, тому що вона дуже багато читала. Батьки Віки розповідають, вже у 3 роки донька почала сама читати вголос і виразно. І тепер саме у неї тато і мама вчаться української. Більше, мабуть, раділи, чим здивовані, бо вірили, хотіли, щоб перемогла. Ми беремо тепер приклад вже з Вікторії, вдосконалюємо нашу українську мову, бо ми в такому регіоні, що проскакує суржик, але навчаємось разом з Вікторією.
9-річна Вікторія ще не визначилась з професією, яку обере. Дівчинка малює, танцює, грає на скрипці, але точно знає, навіщо прагне досконало знати солов'їну. Це мова моїх дідусів і бабусь, тата і мами. І сьогодні я точно знаю, що її з крапочками та її з хвостиком мають значення, тому що ворог хоче знищити їх. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ», єдині новини.